Міські та обласні чиновники дали зелене світло другому етапу послаблення карантину. Тим часом Міністерство охорони здоров'я дає зовсім іншу інформацію. Відповідно до епідситуації, станом на 25 травня Дніпропетровщина не готова до другого етапу адаптивного карантину. Разом іще із 7 областями. Один із 3 показників, а саме охоплення тестуванням, незадовільний. Хоча 22 травня Дніпропетровщина теж після тривалих узгоджень мала всі шанси послабити карантин. Наскільки МОЗ готовий йти на зустріч областям? Чи дозволятиме послаблювати карантин, навіть якщо вони не відповідають певним критеріям? Дивне запитання, що значить готовий піти на зустріч областям? Міністерство охорони здоров'я чітко визначило критерії і ознаки, які повинні дотримувати, які повинні бути на той чи іншій території, згідно нашого адаптивного карантину. Ці ознаки, ці критерії, вони розраховані фахівцями, ці дотримання, тобто, якщо область відповідає цим критеріям, ми можемо сказати, що в нас є, не є велике розповсюдження COVID-19, тобто є відповідний процес стримування, і ми можемо собі дозволяти переход в інший етап пом'якшення. Говорити про те, що область, той чи інший регіон не відповідають цим ознакам, який дозволяв би перейти в інший етап, і Міністерство охорони здоров'я буде заплющувати очі якимось там листами казати, добре переходити в інший етап, ну це неможливо. То, ну, по-перше, це встановлення постановою уряду, ну а по-друге, це просто неможливо, бо мова йде, ще раз хочу наголосити, про здоров'я і життя наших українців.